Вітаю вас. Інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 18 травня. Сьогодні у випуску. 27-ма сумська реактивна арт-бригада відзначає 10-ту річницю від дня створення. Проект «Честь для сумчан». Оголошено збір коштів на ліфт для НВК номер 16, де навчаються діти з особливими потребами. Шлюб за добу тепер у Ромнах. Перша пара побралася у день вишиванки. 27-ма сумська реактивна артилерійська бригада відзначає 10-ту річницю від дня створення. Завдяки потужним системам залпового вогню та відданості бійців підрозділ прославився на всю Україну. Сумські артилеристи захищали країну на всіх ділянках фронту – від Луганська до Азовського моря. Продовжують боронити незалежність і нині. Сватова, Святогорськ. Пані Надія перелічує гарячі точки, де несла службу. У 27-й арт-бригаді вже 10 років із дня її створення. На питання, чому тендітна жінка обрала чоловічу професію, жартує. Так в житті склалося, що батько завжди хотів, щоб був син, народилося дві доньки, і одна із них в Збройних силах. 27-му артбригаду створили у 2008-му на території колишнього інституту ракетних військ та артилерії. З початком військових дій на сході України чисельність формування зросла щонайменше втричі. Має потужний калібр реактивної системи залпового вогню «Ураган». І ти унікальна тим, що з початком подій на сході з перших днів виконувала бойові завдання по захисту територіальної цілісності і незалежності нашої держави. Військові сумської артбригади обороняли державу на всіх ділянках фронту – від Луганська і до Азовського моря. За майже 4 роки проведення антитерористичної операції загинули 28 бійців. Більшість з них – 3 вересня 2014 року, під час ворожого обстрілу поблизу Старобільська. Наші хлопці, представники 27-ї артбригади, були в найбільш гарячих точках. І також є така інформація, вона підтверджена, що якби не участь наших артилеристів в деяких моментах, то ситуація геополітична в Україні могла б бути значно гіршою. Ну і з іншого боку, чого ми зараз тут, бо власне вшанування, подяка, відзнака кращих людей, які щогодини, щосекунди, ризикуючи життям, боронять нашу державу, звичайно, це нормально, і це обов'язок кожного нормального, свідомого громадянина. Обласна державна адміністрація не стоїть осторонь тих проблемних питань, які сьогодні виникають в 27-й бригаді, тому що ми постійно їй допомагаємо, як матеріально, так і практично. Незмінним командиром бригади є полковник Валерій Ісмаїлов. Я цього командира знаю ще, коли він був першим заступником артучилища, і пам'ятаю, коли здавали останні іспити, наскільки він професіонально володіє оцією справою. І коли розпочались події, то я був впевнений, що під керівництвом Валерія Шапазовича ця бригада буде передова. І дійсно, наші хлопці проявили героїзм, мужність. Урочисте святкування 10-ї річниці з дня створення бригади розпочинають із внесення прапора. Командування сухопутних військ України дякує бійцям бригади за професійність та відданість службі. З моменту історії, які я пам'ятаю, особливо, коли ми знаходились в зоні бойових дій, а бригада, а тоді полк, розпочав свої бойові задачі з червня 2014 року, і під моїм керівництвом, і під керівництвом Міші Керніком весь особовий склад з достоинством, честю і відвагою виконував всі поставлені задачі на благо нашої батьківщини. Артилерійська реактивна бригада в особі командира отримує почесну відзнаку. У нагородженні полковника Ісмаїлова відзнакує за добросовісну службу від командуючих сухопутних військ. Нагрудні знаки, медалі та грамоти з нагоди річниці бригади військові отримують від командування обласної та міської влади. З появою військової частини в нашому місті
ми відчули впевненість в завтрашньому дні. Я говорю це абсолютно щиро, і це не тільки мої враження, а враження багатьох сумчан. Ми отримали зовсім інший уклад нашого життя в місті, і за це ми вам дуже дякуємо. Вітають бійців і творчі колективи області. Тетяна Мастіпан, Руслан Павлов, АТВ. Мешканці будинку по вулиці Героїв Крут нарешті можуть користуватись своїми ліфтами. Відремонтовані підйомники не запускали майже 2 місяці, бо міський департамент інфраструктури не міг зібрати необхідну документацію. Із відремонтованими, проте не працюючими ліфтами мешканці будинку по вулиці Героїв Крут жили понад 2 місяці. За цей час люди неодноразово зверталися до департаменту інфраструктури, який мав провести експертну оцінку для подальшого запуску підйомників управлінням Держпраці. Але марно. Не отримуючи відповіді від профільного департаменту, до міського голови із проханням вирішити проблему звернувся один із лідерів УКРОПу Сумщини Олег Шестак. Вже за кілька днів ліфти поїхали. Мы очень довольны. Конечно, очень хорошо, когда он работает, потому что без лифта жизни нет. Особенно этот, это 10 этажей. 10 этажей идти пешком просто тяжело. Любому. То есть и молодому ноги не казенные, а пожилым, а деткам это вообще невозможно сделать. Мама. Поэтому скажем, сейчас мы довольны, скажем, довольны новым красивым лифтом. Скажем, катаемся. Мешканці розповідають, міський голова особисто приїздив до них, аби запустити ліфти. Укропівці ж переконані, мер просто не може організувати роботу своїх підлеглих. У нас в стране кадровый профессиональный голод. Президент Украины едет в село, открывает амбулаторию. Лысенко, мэр города Сом, ездит, запускает лифты. Если мэр города Сомы не может организовать работу своего зама по ЖКХ, начальника департамента инфраструктуры, наверное, это правильно, что он ездит и запускает лифты. Нам все равно кого благодарить в партии УКРОП. Мэра города, президента Украины. Нам все равно, кто этим людям, пенсионерам запустит лифты. Для нас важно, что мы в партии УКРОП людям пообещали 7 дней назад, что у них лифты поедут, и они поехали. Вот это для нас очень важно. Говорить и делать. Важливо це і для людей, адже кілька місяців вони долали сходи, почасти з дитячими візочками в руках, а пенсіонери тижнями не виходили з квартир. Можна зрушити отаке, можна зрушити, тільки оце ж таким станом здоров'я. І все, просто-напросто, вже ужас один. І, звичайно, спасибі партії УКРОП, спасибі величезне за їхнє добре таке серце, за таку... Вони так добре нас прийняли, так нам завірили, ми їм повірили, і так воно здійснилося. В Українському об'єднанні патріотів обіцяють і далі змушувати посадовців виконувати їх прямі обов'язки перед громадою. Аліна Рудакова, Руслан Павлов, АТВ. 2 143 000 гривень. Саме стільки коштує проєкт честі для усіх сумчан. Його мета – облаштування спеціального ліфта для НВК номер 16. У цій школі навчається 23 дитини з особливими освітніми потребами. І може навчатись значно більше, якщо буде збудований спеціальний підйомник. Сьогодні ініціатори благодійного проєкту оголосили про публічний збір коштів. Ці хвилюючі кадри показують перед прес-конференцією. І саме так долають шлях до шкільних знань 23 учнів з особливими освітніми потребами, що навчаються в НВК номер 16. Заклад створили у 2017 році на базі загальноосвітньої школи номер 11. Депутат по округу Дмитро Наталуха говорить, аби діти з особливими потребами змогли навчатись поряд з однолітками, за проєктом «Нова українська школа», цьому НВК вкрай потрібен ліфт, такий, як в одній із вінницьких шкіл. Його побудували за 1 000 000 гривень. 400 тисяч зібрали громадські організації, 600 додав муніципалітет. І все це заради однієї дівчинки, яка там навчалася. Вона пересувалася на інвалідному візку. У нас 23 дитини, найбільша в Сумській області.
Ну чим ми гірше, чим місто Вінниця? Чому наші діти не заслуговують на цей ліфт? Робота з підготовки проєкту виявилась тривалою і складною, однак, попри все, реальністю він так і не став. Зробили обстеження будівлі, потім обстеження ґрунту, потім виготовлення проєктно-кошторисної документації, державна експертиза, верстається бюджет 2018 року, я подаю пропозицію свою, щоб цей об'єкт був профінансований. Але, на жаль, мене не почули, і тому я був у розпачі, залишився один на один з цією проблемою. І прийшла ідея звернутися до Володимира Володимировича Зайця. Це був не найкращий день в житті. Настрій був поганий, тому він попав під гарячу руку. Всі привикли ходити, і всі протягнутою рукою привикли ходити, просити щось. А що ти зробив? Крім того, що ти став депутатом, що ти зробив? Ну а як мені зробити це? І бери ручку, листочок, пиши. Треба, що треба зробити? Розповів, він все записав і пішов. Думаю, ну все, не прийде. Сьогодні Дмитро Наталуха і Володимир Заєць – однодумці. Обидва говорять, екстремальна розмова підштовхнула до дій і переросла у партнерство. Аби мрія про ліфт для школи стала реальністю, була створена благодійна неприбуткова організація «Добро єднає». І нині оголошений публічний збір коштів на проєкт «Мрії». Місто повинно зібрати кошти. Люди, громадяни, бізнес – всі повинні зібрати кошти, тому що класна справа. Це все. Ця історія, вона чесна. Якби не була б чесна, я б тут не сидів. На сьогодні вже визначились, яка модель ліфта найбільше підходить, і обрахували необхідну суму коштів. Основна схожість була в тому, що будівля існуюча, і нам потрібно було виконати всі державні будівельні норми, вписати його туди. Щоб ми виконали і протипожежні, і евакуаційні вимоги. Ну, я вважаю, що ми з цим справилися, експертизу пройшли, позитивний висновок отримали. Вартість 2 мільйона 143 тисячі. Да. Вартість 2 мільйона 143 тисячі. Ну, я вважаю, що цих коштів буде достатньо. Вже на прес-конференції перший внесок від благодійного фонду «Технологія», як і додаткові зобов'язання допомагати школі в подальшому. Ось такий чек, Володимир Володимирович. Тут є місце. Суму ви впишете самі, тільки ви її знаєте. Яку знаєте тільки ви. Ого, перший раз такий чек держу. Будь ласка. О. Так, і я поставлю ще такий плюс. Благодійний фонд вкладає 250 тисяч гривень. Багатство і добро повинно йти раз поруч. Особливі почуття у керівника НВК номер 16. Сьогодні дістатись до навчальних кабінетів на третьому поверсі дитині з особливими потребами неможливо. А якщо школа матиме ліфт для дітей-візочників, вони матимуть реальну змогу навчатись поряд з однолітками. Якщо буде ліфт, я вже як керівник закладу маю всі підстави перевести і прийняти дітей не на індивідуальну форму, а на групову, тобто в клас. Рахунок для збору оголосять пізніше. Ініціатори акції впевнені, сумчани не залишаться осторонь благодійної справи. Якщо, не дай Бог, не хватить, то тоді вже ми, так як ми тебе підтримали, ми докладемо стільки, скільки буде не вистачати. Тетяна Полозова, Сергій Митенко, АТВ. Управління внутрішньої безпеки Державної фіскальної служби Сумщини завершило перевірку електронних декларацій своїх працівників. Які порушення виявили та що загрожує безвідповідальним декларантам – дивіться далі. 1 квітня завершився черговий етап подання електронних декларацій держслужбовцями. Як це зробили понад 600 працівників фіскальної служби на Сумщині, перевірило Управління внутрішньої безпеки ДФС. Цього року із запізненням декларації подали двоє податківців, про що повідомили до НАЗК. Подати декларацію були зобов'язані і ті, хто звільнилися минулого року. Основні порушення виявлялися саме під час неподання декларації при звільненні. Тобто особа звільнялася, вона розривала відносини з державною службою, з управлінням і вважаючи, не усвідомлюючи, що вона потрібно декларувати, не подавала. Якраз у таких випадків найбільше. Загалом було виявлено 9 порушень. Найсерйознішим фахівці фіскальної служби називають випадок, коли їх співробітник придбав квартиру
і не подав декларацію про зміну майнового стану. Деякі співробітники невідповідально поставилися до перевірки наявності статків, які в них є, особливо це щодо стосується прав власності на нерухоме майно, яке зареєстровано за власниками. І в разі, якщо вартість такого майна перевищує на сьогоднішній момент 440 тисяч гривень, тобто в даному випадку можна розглядати даний матеріал як з точки зору Кримінального кодексу України. Якщо дана сума менша, то складається адміністративний протокол. За результатами перевірки складено 2 адмінпротоколи і розпочато 3 кримінальні провадження. Попри це, кількість порушень у порівнянні з минулим роком знизилась. Тоня Борзеленко, Сергій Метенко, АТВ. Одружитися за добу тепер можна і в Ромнах. У день вишиванки перша пара закоханих поєднала свої долі в рамках проєкту Мін'юсту «Шлюб за добу». Хто був свідком створення нової української родини, знає Марина Карпенко. Державним актом України від 17 травня 2018 року стверджується взаємний вияв волі громадян Давиденка Ігоря Володимировича та неофітної Надії Михайлівни спільне сімейне життя. Ось так, просто неба. У самісінькому серці ромен проходить вишукана шлюбна церемонія Ігоря та Надії. Першим вітає новостворене подружжя їхній маленький син. Синочок Давиденко Гліб Ігорович. Рік назад ми вітали вас з народженням вашого перевістка, який отримав свій перший подарунок від міського голови Сергія Андрійовича Салатуна ще в пологовому будинку, а саме сорочку, що символізує незламність нашого українського народу. Познайомилася пара на дні народження друзів. Разом 6 років. Зізнаються, рішення побратися за добу прийняли швидко. Нам, коли предложили, ми не відказалися. Ми давно вже збиралися розписатися, стати з подружжям. Ні. І сьогодні наша мрія збулася. Які відчуття? Емоції переповняють, хто знає. І страшно, і не дуже. Ми хочемо, щоб нашу традицію, цю започатковану, продовжили всі решта. І не тільки можна в такому віці, а й раніше. Першим свідком народження нової української родини став Кобзар. Всі знакові події у старовинному місті Ромни проходять біля пам'ятника Тарасу Шевченку. Це саме історичне і саме святе місто, тому що це перша монументальна споруда в світі Тарасу Григоровичу Шевченку, автором якої є наш земляк, скульптор Іван Кавалерідзе. І, до речі, в листопаді 2018 року ми будемо святкувати 100-річчя з дня встановлення цього пам'ятника на цьому місці. Дуже багато у нас буде заходів проведено, тому, звичайно, хотілося, щоб старт цього проєкту «Шлюб за добу» в місті Ромни пройшов саме на цьому самому величному і самому святому і намоленому місці. Привітати молодят поспішають почесні гості. Я бажаю вам вічного кохання. Я бажаю вам в серцях палкої любові. Я бажаю, щоб кожен ваш прожитий разом день був завжди щасливим. Ви молодці, ви перші, які дійсно цей проєкт. Я вірю, починання гарне і наш проєкт цей буде працювати. Ми надіємося, тільки... що це нашу справу продовжить. Вашу справу продовжать. І не буде нас... так страшно вже. І вірю, що у нас дуже-дуже буде багато таких маленьких діточок в нашому місті. Ромни стали третім містом після Сум і Тростянця, де запровадили шлюб за добу. Наступний – Конотоп, адже послуга набуває все більшої популярності. У минулому році із 6 тисяч шлюбів 5% пройшло через процедуру «Шлюб за добу». Сьогодні ми вже констатуємо, що за 4 місяці цей відсоток становить 15%. Ця послуга користується попитом. Молодята хочуть одружуватися в цій процедурі і їм
комфортно, мабуть, самим визначати місце свого шлюбу, а також не чекати місяць, який раніше вони чекали по старим бюрократичним процедурам. Це можна зробити дуже швидко і навіть за 20 хвилин, просто відвідавши відповідного організатора шлюбної церемонії. Я впевнена в тому, що ще дуже багато, так скажем, в цьому році у нас буде таких стартів. Ті пари, які виявлять бажання стати на рушник, за скороченою процедурою мають звернутися до Роменського відділу культури. Слід лише визначитися з датою, взяти паспорт та прийти на своє власне весілля. Марина Карпенко, Сергій Метенко, АТВ. В світі перших променів. Під такою назвою в обласній науковій бібліотеці відкрилася виставка дитячої фотостудії «Ми». Експозиція охоплює близько півсотні світлин, які створювали діти віком від 7 до 16 років. Портрети, пейзажі, натюрморти. Свою колекцію світлин презентують вихованці Сумської дитячої фотостудії «Ми». Іллі лише 8 років, але два з них він тримає в руках фотоапарат. Сьогодні у хлопця творчий дебют. У мене зображений тут одуванчик. І одуванчик у склянці з водою. Мені найбільше подобається фотографувати природу. Хвилюються і разом з тим пишаються юними митцями їхні батьки. Попробував фотографувати, увлекся, так ми записались на гурток і так займаємося вже 2 роки. Зараз у нас якби такі технології, взяв телефон, там щось то сфоткав, то і що, то і то, і так якось вийшло з нього. До об'єктиву Ніки Денисенко потрапили равлики. Дівчинка розповідає, як створювала кадр. Натюрку для морковки або для капусти, і що там для чогось, поставила прямо в чорку. Тільки ми її не терли, поставили туди улітки 2. Мати юного фотографа зізнається, нові ідеї у доньки часто народжуються під час зйомки. Ми можемо йти на гурток, вона бере мамин фотоапарат і щось фотографує. Вони ходять на планери з Любовою Миколаївною, і у нас дуже багато фото з планерів. Особливо там пейзажі якісь, равлика ми принесли з планера. Да, у нього навіть ім'я є, він досі у нас тепер живе. А ось 15-річний Володя обирає мінімалізм і чорно-білу фотографію. Навчився многому, учать бачити мир наш, дуже серий наш мир, дуже креативно, цікаво, правильно зобразити його на бумагі, щоб поділитися цим мгновенням, яке ти сам зміг заметити з іншими людьми. Бачити у звичайних речах незвичне дітям допомагає керівник гуртка фотограф Любов Безпала. Вони ще юні, їх все цікавить, особливо малечу, тому і пейзажі, і натюрморти, і експериментальне фото, тобто і портрети друзів, все що завгодно. Спробували в різних жанрах себе. Ця виставка унікальна тим, що це майже для всіх авторів перша виставка, тому тобто це перша. Вони перший раз виставляють на публіку свої роботи. Навіть тим, що і по 15 років, і по 10, але це перший раз, і тому він дуже хвилюється. Відвідувачі виставки зазначають, світлини одразу захоплюють своєю дитячою щирістю. Я давно знаю Любу, її дітей, це мастер-педагог. И прекрасные совершенно дети, причем такие маленькие и такой свежий взгляд на все остальное, не зашоренный. Мне особенно, вот мы не так давно клубами общались, вот, и я была просто поражена, как видят дети в обычном. Вот здесь пару снимков есть с тех мероприятий. Казалось бы, ничего особенного, обычные. Вот люди просто сидят в зале, а они умудряются поймать эмоции, взгляд, отношения. Просто очень талантливые дети. Помилуватися роботами юних талантів можна до 26 червня в обласній науковій бібліотеці. Марина Карпенко, Сергій Метенко, АТВ. На цю годину у мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі ж для вас прогноз погоди. Залишайтеся з АТВ.